Що там зварювальний народ? Бюджет не цікавить? А які тут круцькі? А яке тут оголів'я, да? Ось так, все по-простому, все дешево сердито. А чому? Бо це Еко-Арк. Звичайна маска. Без ніяких автозатемнень, але з понтами. Ось така крута функція. Фільтр тут ось такий. Звичайний, нічого особливого. І, до речі, купа шанувальників навіть для аргона беруть і цілком задоволені. В плюс-мінус у нього є все.